У Хмельницькому прощаються з 18-річним стрільцем 3-ї штурмової бригади маріупольцем Ростиславом Романьком. У 18 він пішов на війну і в 18 склав голову в останньому своєму бою на Луганщині, каже його командир на псевдо Бенз. Йому виповнилося 17 років, здається, 11 травня цього року. І він вже той же день підписав контракт. Потім прийшов без ЕВП і був долучений до нашого підрозділу. Тобто це буквально от короткий період часу, це не більше 3-4 місяців. За його словами, брат Пабло, як звали Ростислава побратими штурмовики, воював недовго, втім відчайдушно. Людина, яка за свої 18 років здійснила більше чоловічих вчинків, ніж більшість чоловіків в нашій ненці Україні. Надзвичайно ініціативна людина, надзвичайно хоробрий боєць, який навіть смерть свою зустрів з посмішкою. Боїць навчався в Маріупольському будівельному коледжі, релокованому у 22-му році Хмельницький з окупованого Маріуполя. Директор коледжу та державний опікун Ростислава Антон Білай розповідає, хлопець вже в свої 16 мріяв воювати за Україну і почав відвідувати рекрутингові центри. Казав, що хоче на першому танку приїхати в Маріуполь і подивитись в очі тим, хто там залишився. Останній раз ми розмовляли з ним 3 тижні десь тому, може трохи більше. Він якраз казав мені про те, що були перші російські окупанти, які загинули від його руки. І він цим дуже пишався, цьому дуже радів. На прощанні немає родичів Ростислава, тільки друзі, однокурсники і викладачі коледжу. Антон Білай каже, батько його помер, а його молодший брат та мати залишилися в Маріуполі. І він з нею зв'язок не підтримує, тому що в них різні погляди на цю кляту війну. Тому безпосередньо ні. Він ще в 16-му році служба у справах дітей позбавили мати батьківського піклування, тому він був влаштований на повне державне забезпечення до закладу освіти і згідно законодавства України явно в нього до повноліття був державний опікун. Дуже гарний хлопець, завжди відгукувався, завжди був з нами, тобто ми всі його любили. Стрілець загинув 5 жовтня цього року. Його смерть командир називає величезною втратою для всіх. Це людина, яка за свій короткий час життя показала, як це бути справжнім патріотом своєї країни, сином своєї нації і взірцем для наслідування. Героя в останню дорогу проводжали навколішки і поховали Хмельницькому на Алеї Слави. Світлана Поробок, Оксана Євтухова. Суспільне новини. Хмельницький.